зараз ми на цьому відео з вами розглянемо супер стильні сліпони від бренду Gap. Вони виготовлені з текстилю та гуми. Текстильний верх, підкладка та устівка. Вони дуже зручні та комфортні. Підошва виготовлена з гуми, прикрашена веселим принтом та дуже стильна. Підошва тут досить цупка, тому вони ідеально будуть підходити для активних ігор дитини та прогулянок. Якщо вам сподобались такі практичні та стильні сліпони, то ви можете їх придбати на нашому інтернет-магазині elomag.com.ua. Щоб не помилитись з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую усім за увагу, до зустрічі!